Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик, і разом зі мною на стрімі у цій порі Михайло Притула, військовий експерт, полковник запасу СБУ. Пане Михайло, вітаю вас, рада бачити. Дякую, що долучилися. Вітаю вас, вітаю наших глядачів. Сподіваюсь, ми скажемо щось корисне, тому підписуйтесь на канал «Сейчас». Дякуємо, дякуємо, що анонсуєте підписку. Ну і, власне, будемо обговорювати, мабуть, одну з провідних тем дня сьогоднішнього та вчорашнього – Вільнюський саміт НАТО і заяви, які там пролунають. Але хотіла б я почати з заяви пана Кулеби, міністра закордонних справ України, який говорить про те, що F-16 в українському небі з'являться до кінця першого кварталу 2024 року. Що це може означати? Наскільки розтягнеться війна? Ну, війна може розтягнутися, якщо бути чесним, вона може розтягнутися ще на багато років. Росія довга. От. Вона не сильна, вона довга. Тому вона буде намагатися включатися, вести цю війну якнаймога більше. Це те, що стосується керівників Кремля, очільників того групування в Росії, яке хоче утримати владу, і тому воно веде цю війну. Скільки їм вдасться вести цю війну, тобто є одна справа їхні бажання, а є реальність. От з реальністю вони, ну, як ми бачимо, трошки не дружать. Вони намагаються віддалити НАТО від кордонів, а тут уже НАТО проводить засідання в 30 кілометрах від кордону союзної держави, так званої Білорусі-Росія. Тому те, що літаки з'являться в Україні там до кінця першого кварталу 2024 року, це досить реалістичний прогноз. Але мова йде, я нагадаю нашим глядачам, про F-16. А що у світі існує тільки M-16? Не існує там F-18, не існує Міражі, більш нічого не існує. Є ще ж багато різних видів літаків. І от якщо брати реальність, а реальність така, що росіяни кілька разів поцілили по нашим ВПП, злітно-посадковим смугам, вони трошки зруйнували нашу інфраструктуру, то нам, може, були б доцільніші не F-16, а F-18, наприклад. Чи ще якісь літачки. Тобто, що нам дадуть, ми не знаємо, але єдине, що ми знаємо, цього, що нам щось дадуть. І наскільки швидко дадуть. Про це дуже хотів би знати наш ворог, але, слава Богу, ну, нам це просто цікаво, а нашому ворогу про те знати не треба. Тому я вважаю, що нам дадуть щось швидше, і це буде досить неочікувано для наших ворогів. Я підкреслю, що нашим пілотам треба не так багато часу, щоб навчитись літати на інших моделях. Це важливо, але рівень підготовки наших пілотів і наших льотчиків, він набагато вищий, ніж очікують наші вороги. Тому я думаю, що все це буде швидше, і швидше ми отримуємо зброю. Це, хай це буде до нового року. Може, ще швидше. Тому що до кінця першого кварталу майбутнього наступного року це дедлайн, так би мовити. А коли воно буде, я сподіваюся, що це буде дуже великою несподіванкою для наших ворогів. Щоб вони так розслабились, літали. Будемо уявляти, вилітає там ескадрилья F-16 і всіх положила там. За день там плюс 20 літаків, ну, у звіті Генерального штабу, да, втрати Росії. Ну, десь воно так буде. Тобто буде раптово, зненацька і незабаром. Так, ключові напрямки, так, звідки, як ще жартували півтора місяці тому, може початися контрнаступ український. Але, власне, от до серйозного. Вільнюський саміт НАТО. Що в безпековому плані дає Україні? Якщо говорити про плюси і мінуси того, що вже почули, і що іще почуємо, так, другий же ж день він ось сьогодні. Тобто, які ще будуть заяви, які ще будуть рішення, ми ще не все знаємо, але з того, що вже почули, які ви висновки би ви зробили? Друзі, давайте дивитись на все з точки зору глобальної економіки. Росіяни мріють розтягнути цю війну на багато-багато років. Тому що, як тільки війна закінчиться, вони втратять владу, ті, хто зараз сидять. Вони це розуміють. Тому вони будуть намагатися годувати цю війну тілами росіян, витягувати там старі танки, і просто розтягувати цю війну як найдовше і заморозити. Але що це значить? Це значить, що вони будуть накопичувати там роками чи десятиліттями свій потенціал для того, щоб
руйнувати Україну, знову напасти, там відновити Радянський Союз чи якесь ще марання у них є. От. Що каже про це світ цивілізований? А цивілізований світ дивиться на все це і думає. Хвилиночку. А нам що, оці всі там 18-20 років треба буде знову готуватись до атаки Росії і витрачати мільярди коштів на те, щоб протистояти Росії? Воно нам треба, вони ж теж вміють рахувати гроші. От, для того, рахувати ресурси вміють. Все вміють робити, тому що це люди, які друкують гроші, які люблять росіяни. Ну, тому, звісно, що всі ці моменти, вони стосуються політики західних країн стосовно цієї війни. Зараз є досить гарна нагода назавжди позбутись Росії як джерела небезпеки, як джерела, яке примушує витрачати дуже великі кошти на озброєння. Це, в принципі, не вигідно жодній країні світу. Витрачати гігантські кошти. Ну і, наприклад, от що робити, що будуть робити західні партнери? Звісно, що вони будуть намагатись дати Україні максимальне озброєння, не послаблюючи свій особистий оборонний потенціал. Тому що ми пам'ятаємо, що Росія, вона мріє атакувати там Берлін, і до Польщі дійти, і далі піти. Тобто, вони такі марені. Звісно, оборонний потенціал наших партнерів ніхто послаблювати не буде, щоб, не дай Боже, у росіян не виникло бажання там атакувати, наприклад, країни Балтії. Там є таке бажання. О. І тому той потенціал буде зберігатись, і максимум вони будуть можливого давати Україні. От те, що відбувається, буде відбуватися. Тому, от, виходячи з цього коридору можливостей, вони будуть діяти, тобто, дадуть зараз Україні максимум те, що можливо. Вони скоординують свої дії. Це по-перше. По-друге, взагалі, от кажучи народною мовою, от просто народною, вибачайте, може це буде нецензурно, от, але як у нас в селі казали, от проведення саміту НАТО біля 30 кілометрах від кордонів там союзної держави Білорусь-Росія, от, і на 800 кілометрів від Кремля, це як... Ладно, я скажу, як ганчіркою по морді Путіна. Тобто він так намагався зробити все, щоб НАТО було далі від Росії, що наблизив його НАТО до своїх кордонів притул. От те, що відбувається. От. Тому сам факт проведення цього саміту у цьому місці, це символ того, що, по-перше, країни Балтії ніхто не віддасть росіянам, якби вони там не марили. По-друге, це такий великий натяк на те, що Вільнюс був колись столицею Великого князівства Литовського, до якого входила і Білорусь теж, до речі, сучасно. Ну і це, власне, от такий трошки приниження Путіна, який нічого з цим здіяти не може, тому що саміт відбувається поруч з Путіним. НАТО наблизилось до кордонів Росії, а Путін намагався його відсунути і ставив це як одну із декларованих цілей так званої СВО, тобто війни цілі. Ну, все навпаки. Все не так, як він марить. Озвучує путінські плани стосовно країн Балтії і Польщі, ну, складається таке враження, принаймні, що і з минулого року Лукашенко. От, зокрема, і минулого тижня достатньо така агресивна риторика в нього була спрямована якраз у бік Заходу. І тут на фоні цього днями Міністерство оборони Білорусі заявило про те, що вагнерівці в Білорусі займатимуться підготовкою білоруських військових. В цьому контексті, по-перше, чи є загроза реальна з Білорусі як для України, так і для тієї ж Польщі чи країн Балтії, і якщо є, то яка вона? І вагнерівці в Білорусі, навіщо вони готуватимуть білоруські війська і чи готуватимуть? Олена, от знаєте, от з цього питання, воно трошки, у мене точка зору на це все трошки інша, вона не така, як у всіх. От, тому, вибачте, я завжди буду адвокатом Лукашенка, от, тому що я розумію, що це людина, яка знаходиться на посаді президента окупованої країни, повністю окупованої Росією, у якої навіть керівники є росіянами, там, Міністерства оборони, там, те, що стосується КДБ білоруського і так далі. Тобто він не є самостійною фігурою,
Єдине, що він може робити якісь заяви, на які ми маємо уважно слухати і розуміти, що тобто, знаєте, ти каже, хоч блимни як-небудь, поясни, що відбувається. От він якось блимає, там щось каже, і треба уважно послухати, що ж він насправді каже, про що йдемо. От якщо просто правильно шифрувати те, що він каже, то виявляється досить неприємна ситуація. Я нагадаю нашим глядачам, може хтось пропустив, але ситуація така. 16.06 Путін чи там його двійник заявляє про те, що Росія поставила до Білорусі ядерне озброєння. Ну, що таке ядерне озброєння поставлене до Білорусі? Лукашенко до нього не має ніякого відношення, Білорусь теж не має відношення, взагалі ніякого, слово зовсім. Його обслуговують російські офіцери, ним керують російські офіцери, коди доступу мають російські офіцери. Як скласти його до бойового застосування, знають російські офіцери. Де тут Лукашенко? То на горизонті немає. Єдине, що він може знати про те, що от туди вони поставили, і все, і не більше того. Тобто взагалі нічого. От. Далі відбувається, через рівно, через тиждень, відбувається загадковий путч Пригожина, дворцовий такий між собойчик у Москві, після чого Лукашенко начебто каже, ну, начебто він там доводив, розрулював цю ситуацію, насправді там був Ковальчук, от якогось приплили туди Лукашенко, і Лукашенко каже, що от вони будуть йти вагнерівці в Білорусі. Окей, а далі що він каже? А далі те, що пропустили ми всі. Він каже дуже цікаву фразу, на яку треба звернути увагу. Він каже, що вагнерівці не будуть охороняти склади з ядерною зброєю. Що ми тут маємо розуміти? Якщо вони не будуть охороняти, то що вони будуть робити? І при чому тут склади до ядерної зброї, до вагнерівців? А справа в тому, що лагерь вагнерівців знаходиться поруч з складами ядерної зброї в Білорусі. І потім нам ще повідомляють про те, що вагнерівці, коли йшли там на Москву, вони майже дійшли до, чи захопили навіть склад з ядерною зброєю Воронеж-45, але не змогли відкрити сховище. Правда, цікаво. А потім їх поміщають в Білорусію поруч з складами ядерної зброї, які вони тільки що туди доставили. Що вони там хочуть робити, я не розумію. Вони що, якусь провокацію хочуть робити, якесь кіно влаштувати, що типу там вагнерівці захопили ядерну зброю, йдуть з ними до Москви. Так від Осіповичі до Москви там 700 кілометрів якихось, і не набагато більше, ніж від Вільнюса, і прям дві прямих дороги. От. Простіше буде навіть, чим з Ростову йти. Тобто щось там таке відбувається, щось вони там мутять. От. І можливо те, що ми зараз оприлюднювали такі речі, то це може зірвати їх план. Але щось вони там хочуть замутити. От у цьому нам. Що це може бути? Ну, просто навіть теоретично мені важко передбачити, тому що склади, які були з ядерною зброєю в Білорусі, вони там зберігались тактичні ядерні боєприпаси, тобто такі, які там для мінометів, типу «Піон» там, і так далі, тобто на невелику відстань, невеликі боєприпаси. Що вони хочуть ще зробити? Ну, уяви, не знаю. Ну, щось вони. Може, хочуть там розіграти якось цю карту, почати там вагнерівцями загрожувати, то Білорусь з допомогою вагнерівців загрожує Польщі. Ну, наприклад, такий сценарій. Ну, може, ну, хто їм знає, що у них там в голові якісь фантазії вони можуть собі намалювати і якісь сценарії там розіграти. Ну, може щось таке. Ну, але я думаю, що все це пусте і нічого у них не вийде. Як ви ставитеся взагалі до от цього, ну, не до путчу, назвемо це так? Що це таке було і чи було, могло це бути спектаклем? Особливо в розрізі того, що після публікації в західних ЗМІ Пісков визнав, що Путін зустрічався з Пригожиним 29 червня. Через 5 днів після того, як стався цей заколот, і після того, як, ну, зрештою, кремлівська верхівка та й той же Путін звинувачував Пригожина у зраді. Справа в тому, що у Путіна досить уразливе становище. Він знаходиться, у нього є слабкості, які можуть призвести до втрати ним влади. І от те, що відбулося, воно не зовсім зрозуміло, там дуже є багато нелогічностей.
І якщо ми будемо намагатись вибудувати якусь логічну версію з того, що ми знаємо, то може виникнути, ну, наприклад, такі речі. То яка слабкість Путіна, найбільша слабкість? Найбільша слабкість Путіна – це те, що ніхто не знає, як виглядає справжній Путін. І існують кілька там двоє, як ми в Кремлі там називають, при кремлівських структурах, називають двійників Путіна. Тобто це не є там якась таємниця, яку треба обговорювати, це просто секрет Полішинеля. Це все цим відомо. Да. Це так, у нього є двійки. До чого це може привести? Ну, згадаємо, як був путч попередній, 1991 року, коли президента Радянського Союзу тоді, Горбачова, просто ув'язнили, обмежили його пересування, його ж охорона, на Форос. Відібрали у нього там державний мобільний телефон, але залишили там всі мобільні засоби зв'язку, які були там в системі охорони і так далі. Тобто, умовно кажучи, ув'язнули його на Форосі, дали йому зарплати, сказали, ми будемо робити те, що ми вважаємо бути. Тобто це така звична традиція для Москви. Ну, давайте подивимось, а чи могло так бути ще раз? Ну, варіантів тут не так багато, але вони є. Якщо Горбачов був там досить унікальною персоною, ну, там з великою родимою плямою на голові, яка відрізняла його від інших, специфічна розмова, от, тому він був унікальний. Путін вже не унікальний, він клонований, їх є кілька, так би мовити, персонажей, які називаються Путін, які там випускають в тих чи інших ситуаціях. То Путін за 5 метрів до себе не підпускає Лаврова і всіх інших, то наступного дня обнімається, цілується з представниками Центральноафриканської Республіки. От, то потім їде в Маріуполь, Путін, який сидить в бункері, їде в Маріуполь. Да, і, ну і так далі. Тобто ми бачимо такі нелогічності поведінці, і от давайте створимо певну версію. Перша версія. Відбувається путч в Росії під керівництвом Шойгу, і Путіна ув'язнюють, обмежують його пересування. І що звідти? Вагнерівці повстають і йдуть звільняти Путіна. Після того, як Путіна звільнили, він телефонує вагнерівцям, все стає на свої місця. Путч завершився успішно для Путіна, неуспішно для Шойгу. От. Далі проходить розборка. Навпаки, ситуація. Вагнерівці йдуть на Москву скидувати Шойгу. Шойгу робить путч, непідготовлений швидко, там, разом з представниками служби зовнішньої там, СНБО, там Патрушев, Бортніков, Золотов, вони збираються, роблять швидко путч. Ну, майже ті самі персонажі, які були в ГКЧП-1, тобто досить швидко і ховають справжнього Путіна. Потім ми бачимо якусь персону, яка вилазить 24.02, щось там таке мямлить, тому що 5 хвилин для Путіна це не пройшло. Звичайно, виступає 25+. От. Потім ще раз випускають ту саму людину з такому не дуже дорогому піджаку. От. І таким чином Путіна, наприклад, відсторонюють від влади. І хто там зараз керує, не від Шойгу, його команда. От. Ну, от такі от варіанти, вони досить логічно розставляють всі крапки над «і». І який з цих варіантів можливо? Десь вони щось там намутили. Десь якийсь переворот був і розстановка сил змінилась. От. Але це не значить, що змінилась мета їхніх дій, тому що мета у них залишається та сама, залишитись при владі, для того має бути в Росії війна і диктатура, ну, вони так роблять. Тобто, як це в традиціях Кремля, це маленька побідоносна війнушка. Ну, маленької і побідоносної не вийшло, але тобто, вони залишаються при владі, вони влаштували диктатуру на території Росії, що не загрожує, крім їх самих. Ну, ця боротьба за владу, ну, продовжується зараз. Тобто це нормальні, традиційні речі для Кремля, боротись за владу, і це століття традиція, скажімо так, тисячолітня. Задаємо там лже-Дмитрія, чим лже-Путін там відрізняється від лже-Дмитрія, та нічого.
якась група осіб, бояр, посадила нового Путіна, зараз який керує. А ми вже навпаки випустили справжнього Путіна. Як щось там було, а от що таке, ми зараз не можемо таке що сказати, треба спостерігати за ситуацією. Тому що те, що вони щось готували з вагнерівцями в Білорусі, так, щось готували, але воно зупинилось, тому щось не йде, щось не лізе, щось пішло не так. Будемо спостерігати. А Пригожин, він взагалі самостійна фігура? Тому що, от, знову ж таки, в контексті подій 24 червня цікаво. Це все цікаво почути вашу думку, тому що, от, наприклад, секретар РНБО Олексій Данілов сказав про те, що щонайменше 14 російських генералів готові йти саме за Пригожиним, а не за Путіним. Якщо він, ну, справді мав таку підтримку серед військових, чому він тоді не дійшов? І чи самостійний він, в принципі, чи це путінський проект? Ну, по-перше, це путінський проект. Але те, що він путінським проектом був спочатку, не каже, що він не може бути самостійним. Але оскільки це путінський проект, то він залежить від Путіна. І от тоді стає логічним, чому, наприклад, Пригожин пішов. Він пішов визволяти Путіна. Тому що це путінський проект, це людина Путіна. І однозначно він буде завжди діяти для того, щоб бути на стороні Путіна. А Шойгу для нього конкурент, абсолютний конкурент. О, але Путін тримається на протиставленні всіх цих своїх людей один одному. І як колись римляни діяли, там, розділяє володарі. Поки вони не дійдуть між собою згоди, Путін може спати спокійно, порівняно, у мунки. Тому Пригожин, він може орієнтуватись на спецслужби. Ну, як ми відомо, що спецслужби і там армія, вони завжди трошки між собою конфліктували. От. І якщо там певні генерали зорієнтувались на спецслужби, а перемогла команда Шойгу в цьому такому швидкому путчі, то, звісно, тих генералів зараз починають пресувати. Але все ще не закінчено. Тому що після того, як весь цей процес пройде, то Шойгу покаже все, що він може, виникне інша сила, яка буде намагатися його скинути. Тому що Москва не терпить, коли хтось підсилюється, вискакує. Вони починають балансувати цю систему і почнуть вже бити Шойгу. Але це буде пізніше трошки. То. При цьому вони будуть продовжувати вести війну, тому що війна – це у цьому випадку для них це гарантія їхньої влади. Я нагадаю нашим глядачам, що Путін, він йшов до влади, і його спецслужби Росії підтримали, тому що він ставив собі за мету відновлення Радянського Союзу. Він це декларував, відновлення Радянського Союзу як мінімум, відновлення Варшавського договору як максимум, відсунення НАТО на кордони там, до Німеччини і далі, ну і так далі. Тобто це він про це. От, він це декларував, і коли його спитали, хлопче, а що ж ти при владі 20 років, де Радянський Союз? Ти ж не зробив його? Можливо, його почали там скидати, робити дворцові перевороти і так далі. Але мета у них осталась декларована. От, ну і під це вони отримують, там, здирають з Росії шкуру. От, навіщо їм це потрібно, не зовсім зрозуміло, тому що якби вони ставили завдання поліпшити життя росіян, було б зрозуміло, так? Мета одна – триматися намного далі тримати. Не більше. Тобто, виходить, які б палацові перевороти не відбулися в Росії, жодним чином це на театрі бойових дій не позначиться? Ні, це не позначиться поки що на театрі військової дії. Поки вони там один одного в Москві не вбивають, то воно не буде позначати. Хоча, ну, не можна так сказати, що не позначається. Навіть сама ситуація з Бахмуті виникла внаслідок боротьби дворцових переворотів там, цих тусовок в Москві. Тому що Пригожин захотів там, показати, сказав, я візьму Бахмут за 3 дні, дайте мені ресурси. Йому дали ресурси. 5 мільярдів доларів і 100 тисяч людей. Нормально? Нормально. Взяв за 3 дні? Угу. За 9 місяців. І то не дуже. О. А далі що? Пригожин же красавчик, він взяв і гроші взяв, і Бахмут взяв. До речі, один раз версія, може, там не розрахувалася, що гроші вбивати.
І тут там вилазить ця особа і каже, що ми йому заплатили 5 мільярдів, все нормально. Питайте вони. Потім йому віддали ці гроші, які там арештували. Це один з варіантів, до речі, одна з версій. О. І вони Пригожин отримав гігантські ресурси, став противагою Шойгу. Пригожин взяв, Вагнер взяв. А хто там його здасть зараз? Здасть його Шойгу. Це удар політичний по Шойгу. О. Ну, от очікуємо, тому що вони досить сильно намовили в лапках, намовили. Заривши там 100 тисяч своєго персоналу і 5 мільярдів доларів тільки вагнерівців. Ну, вважайте, скільки ж на армію. От, на забезпечення, на пальне, на танки, на все. От таке намолене місце вийшло. Коли Шойгу його втратить, значить він викинув на вітер там, 10 мільярдів доларів і 120-150 тисяч життів. Хто винен? Шойгу. От, чекаємо цього моменту. Тобто, те, що відбувається на фронті, воно має прямий вплив на владу в Кремлі, влада, там, боротьба за владу в Кремлі має такий вплив на фронті. Але не на сам факт ведення війни, а от на такі от розборки в Кремлі, вони таким от чудернацьким образом відбуваються на події на фронтах. Там, Суровікін переміг. Дайте йому командування, дали командування. Що він зробив? Відвів війська з Херсону. Красавчик. Так що вплив має. Ще одна персоналія, яку хочу з вами обговорити, вірніше, заяви, які зроблені, це Нарышкін. Він, значить, говорить... Це інша персона. Інша. Його, так. До речі, не було на тій нараді, яку зібрав Шойгу біля Путіна, коли закінчиться путч Вагнера. Оці були, а Нарышкіна не було. А про це дуже важливо. До речі, може свідчити? Ну, знову ж таки, повернемось до того, що ці там, так звані яструби могли бряцати, наприклад, там, ядерною зброєю. Mm-hmm. Наприклад. І Нарышкін не хотів би до цього причетно. Тобто Нарышкін – це зовсім інша персона. Це самостійна персона, це голова служби зовнішньої розвідки Росії СВР. І ця персона, скажімо так, ну, один момент. 14 листопада минулого року, здається, в Анкарі, Нарышкін зустрічався з головою Центрального розвідуправління США. От. Ну, там вони про щось перемовлялися, як ви гадаєте, про що. Ну, після того ядерна риторика пішла на спад кремлівська. Саме так. Тобто тоді вони розмовляли про те, що буде з Кремлем, якщо вони застосують ядерну зброю. Ядерна риторика пішла на спад. Потім вона підвищилась. Але Нарышкін на тому засіданні 25 червня його не було. Це дуже важливий сигнал. Він не став зв'язуватись з цими людьми. Це окрема персона. Це розумно, це ворог, але це розумний ворог. Водночас Нарышкін говорить про те, що наприкінці червня мав розмову з Бернсом, телефонну розмову. І під час цієї телефонної розмови обговорювали вони події 24 червня, але, як, значить, говорить Нарышкін, головна увага була приділена ситуації в Україні. Його цитують пропагандистські ЗМІ, зокрема, «думали, розмишляли, а що ж робити з Україною?» До чого ця бравада і взагалі чому вирішив розповісти про те, що з Бернсом мав розмову Нарышкін? Ну, всі з них, кожен з них, він повідомляє розумним людям, що щось відбувається. Що таке розмова з Бернсом? Бернс – голова ЦРУ. Голови двох розвідок, не самих слабих, а дуже сильних розвідок світу. Вибачайте. Звісно, вони мають повну інформацію, що відбувається всередині їх країн і ззовні всіх країнах. Тобто в них світогляд такий геополітичний, геоекономічний. Вони мають не карту там Бахмуту перед собою, а такий глобус. От, і грають на тому глобусі. І звісно, що якщо порівняти інтелект навіть міністра оборони Російської Федерації і інтелект голови служби зовнішньої розвідки, то зрозуміло, що це зовсім небо і земля. І ну, звісно, розвідники вони між собою на одній мові розмовляють. Вони вороги, але вони розумні домовлятися. І
пан Нарешкін розповів, що відбулося там насправді в Кремлі, тобто американці в темі, що відбувається. І певно, що отримані були або якісь гарантії, або якісь, скажімо так, як би сказати так, щоб нікому не навредити, да? Не нашкодити. От. Розумні люди розуміють, що відбувається. Відбувається перемога між елітами Росії, які ставлять нерозумних людей, і там на командуючого, скажімо так, які там намагаються воювати за рахунок цього, отримувати ресурси і владу України. Для розумних людей, ну, їм цікавіше шопінг в Парижі, Великобританії, Нью-Йорку, чим війна в Україні. Тому що, ну, шопінга в Бахмуті не буде ніякого, в Маріуполі тим паче. От. І люди, які там при владі, при грошах в Росії, вони дивляться на те, що відбувається, воно їм не потрібне. І відповідно вони намагаються узгодити з американцями порядок своїх дій таким чином, щоб закінчити цю війну, вивести війська і забути про владу цього кооперативу «Озера», який, ну, старше покоління знає фільм «17 весни», дуже пророчий фільм. Там багато про Путіна сказано, в тому числі, хоча він там 69-го року написаний сценарій. От, про фашистів, які зараз при владі в Росії, все це там є. І там в тому числі показано, як діють еліти, коли диктатор, тоді, скажімо так, Гітлер, от, починає слабшати. Еліти починають шукати контакт з спецслужбами Сполучених Штатів Америки. Тобто я дуже раджу нашим глядачам передивитись цей фільм. От. Замість Гітлера ставте Путіна, і ви отримуєте повний розклад тої ситуації, яка є зараз. Еліти біжать до ЦРУ спілкуватись з розвідками Заходу, от, клянуть Путіна між собою потихеньку. В тому числі там був такий персонаж, якого грав Бронєвой. От. І він розказував про те, що фюрер не може буде при владі, що він втрачає владу, що він робить неадекватні поступи і так далі. Подивіться там діалог Мюллера з Штірліцем. Просто геніальна річ, написана 69-го року, як про сьогоднішній день Росії. От пояснення, що робив Нарешкін з Бернсом. Історія йде по спіралі. Дякую, пане Михайло, за цікаву розмову, за те, що, ну, власне, таке навіть домашнє завдання для того, хто хоче знати більше, дали нашим глядачам. Буде нагода переглянути ще раз в них цей фільм. Я можу цей діалог вам просто знайти на Ютубі, кинути, дайте посилання, чи вмонтуйте в ролик. Це буде просто геніальна річ, вона дуже коротка, але от просто замінити Гітлера на Путіна – це… Дякую вам. Михайло Притула був разом із нами у цій порі. Традиційно наших глядачів закликаю поширювати це відео, щоб якомога більше людей його змогли подивитися. Так само ставте свої лайки, залишайте коментарі і підписуйтеся на канал «Свій час».